Доброго раночку, друзі. Ми повернулися традиційно після 9-ї години і повернулися не самі. Як завжди, в нашій студії гості і говоримо сьогодні про важливу подію не тільки для Мукачева, а й для Закарпаття загалом. Так, будемо говорити про перейменування кінотеатру «Перемога», той, що в Мукачеві, на повернення, точніше, йому історичної назви «Скала». Доброго ранку, Федір Шандор у нас в гостях, розмознавець, всі про нього знають, можливо, вже й не треба представляти, ну, тим не менше, протокол. Отже, це, я так зрозуміла, відбуватиметься з якоїсь нагоди, там відзначається. Звичайно, буде ювілей із нулем в кінці, 90 років. Ох. Це означає, що через 10 років буде століття, да? Така кругла дата. Це 4 липня відбулося, 1924 року, коли в, вибачаюсь, я заговорився, да? 29-го року, і безпосередньо в місті Мукачево було презентовано повноцінний приміщення для кінотеатру, тому що кінотеатр, як явище, саме з'явилося набагато раніше в місті Мукачеві, тільки для цього використовувалися різні приміщення, до речі, в тому числі і синагогу, і Римо-католицький собор, де транслювали фільми, ну, правда, релігійного змісту. Тому саме кіно, як явище, з'явилося в Мукачеві набагато раніше, приблизно на 40 років до того, що в кінці 19 століття. А ось чисте приміщення в місті Мукачеві з'явилося саме в 29-го року, 4 липня, і отримала назву, яка була у всій Європі одинакова. Много ніхто не думав, просто назвали «Скала». І вже, я так зрозуміла, у радянський період все пішла дечихонізація, навіть не знаю, як це назвати, і от таким чином. Це вимушений був хід. Да, по-перше, буржуазне насліддя треба було закрити, а по-друге, тут відбулася подія, яка не могла носити ім'я того приміщення, де відбулася ця подія. Це з'їзд закарпатських депутатів, неважливо, як він пройшов. Да, це вже історики будуть давати роз'яснення, але треба було змінити ту назву. І бачите, за два покоління попередня назва забулася. Скажіть, будь ласка, трошки більше про етимологію самої назви «Ла Скала». Чому саме так? Чому ви кажете, що саме в більшості і так і називали кінотеатр? Справа в тому, що під час появи християнства, да, я так різко такий перехід, відповідальним від Сатурна і Юпітера за мистецтво і від Муз перейшло до Святого Петра. Тобто християнські святі, да, забирали те, що було колись у римських і грецьких богів, і Святому Петру передали безпосередньо бути відповідальними за культуру, за мистецтво. Оскільки його ім'я з іудейської мови переводиться Сімеон, а з грецької Петрос, скала, да, то безпосередньо скала – це теж не українське слово, воно запозичено з італійської мови. Багато таких красивих слів перейшло, то всі кінотеатри, де відбувалися або театральні дії, опери, драми, називалися «Скала». Ну, ви знаєте, найбільш відома у світі – це Міланська «Ла Скала», бо це як приставка «З», да? То, відповідно, «Ла Скала» була і в Мукачеві. Як це не дивно і не смішно, да? Здається багатьом, ну, от придумали. Ні, це, звичайно, всі кінотеатри мали однакову назву, просто однакову назву. Той, хто покровительствує культурі Святий Петро. От взагалі, коли виникла ідея перейменувати знову, повернути історичну назву, ну, тому що, знаємо, період незалежності вже скоро 30 років, і все ж таки от десь декомунізація почалася, ці всі процеси, чи пов'язано це, власне, з цим, чи все ж таки от вирішили просто повернутися і віддати належне от чехословацькому періоду на Закарпатті? Ну, пам'ятаєте, такий неприємний був момент, всі сміялися, Мукачевовому, да? Мукачів, то логічно, повернулося до Мукачево, відповідно, всі назви мають бути, відповідати своїй дійсності, відкриттю, адже в ньому є така елементарна культурна енергетика, ну, як кажуть старі закарпатці, намолено. Значить, назва намолена, значить, має вернутися, то логіка дуже проста, а є підстава, момент вернути, це ювілей. Ювілей, вернути назву, яка була історична. Тому там, де відбуваються якісь дії, культурні дії, ще мають мати такий апофеоз освячення, да, верхніми силами, тому логічно перейменувати на «Ла Скала», «Ла Скала». От я десь знайшла інформацію, що взагалі відкриття буде дуже у цікавому форматі. Це мене теж цікаво, як взагалі все буде відбуватися. Досить несподівано, так.
звернулася дирекція до групи людей, з якими, серед яких і я був, розповіли, чи ви можете посприяти, бо ми читали інформацію, яку ви випустили про цікавих людей, особистостей, які жили на території Закарпаття. Ми зараз є група людей, які виявилося, жили, народилися, працювали на території Закарпаття, і мозги взриває від того, хто тут був. Якось в 45-му році їх всі, вони всі пропали. Mm-hmm. Да? Починаючи від Майкла Штренка, Рожковича, Імре Ревеса, Голоші, закінчуючи Мілошем Форманом, закарпатськими коріннями Енді Ворхолом і так далі. І ми це потрошечки витягуємо. В 1944 році по 1948 рік тут проживала дуже відома особистість, пов'язана з кіномистецтвом. І цю інформацію, як звично, ми не знали, а прийшли до нас чеські туристи, які їхали в Борна Колочава, і кажуть: чуєте, нам треба заїхати в Мукачево, на що, сфоткатися, для а що там таке Мукачево? Йдемо на вулицю Недеції, там, де чеський квартал. Ні-ні, нам просто треба в центрі, бо тут, в центральній частині, у вас було невеличке гетто біля синагоги, яка була на той час закрита, використовувалася в нацистський період як місце, де приймали євреїв, то в радянський період тут був так званий, якщо можна сказати, збір тих дітей, батьки яких були вбиті. Убиті в Аушліці, в Кам'янець-Подільську, куди відправляли закарпатських євреїв, або тих, хто жив на території Чехословацької республіки. І поки був міжперіод 44-48, хто чий по прописці, то всіх дітей просто спакували в Мукачево. А серед тих діточок виявився Мілош Форман, який не по своєму бажанню жив у Мукачеві, але жив. Мілош Форман. Просто-напросто. Творець «Польот над гніздом кукушки». Все на все. Да. Долучився. Да, це політ над гніздом Зозулі, який взяв всі 5 основних премій Оскара, всі 5 основних премій Золотого глобуса, да, кіномистецтві, і його фільм входить в топ-3 фільмів століття. Так, слухайте, дуже дивно. Я впевнена, що більшість мукачевців абсолютно про це не знали. Розкажіть, будь ласка, з якоїсь цієї нагоди, що саме буде відбуватися? Ось що цікаво. Керівництво кінотеатру вирішило зробити подарунок Мукачеву. Угу. Ну, відповідно, і позначити, що Мукачеву, ну, так сталося. Це центр кіномистецтва Закарпаття тепер виходить. Угу. Да? Ну, інші міста вже заздрять вже цьому. Хоча на території Закарпаття було відзнято близько 300 фільмів, достатньо подивитися фільми, які знімалися на Закарпатті, це у Вікіпедії висить. Серед них були 3 оскаровські фільми. Раніше ми думали, що тільки «Ватерлоо» тут оскаровський, але були іще 2 фільми радянські, це «Сталінградська битва», наймасштабніша, да, така була зроблений батл, який потім використовувався в інших фільмах. І ось людина, яка пов'язана з тим мистецтвом, це буде у вигляді стилізованої міні-скульптури, тобто долучиться вже до міжнародного маршруту в пошуках міні-скульптур. І я думаю, буде досить приємно дивитися, яка вона інтерактивна, незвична, з використанням всіх елементів, які пов'язані і з Мукачевим, і з Закарпаттям, і з Мілошем Форманом, і з тою енергетикою, яку дає кіномистецтво саме в цьому місті. Чи будуть якісь гості? Можливо, хтось приїде із акторів, ну, якось дозвольте цього разу зробити такий інтригу. 4 липня відбудеться ця подія, і там щось ще буде цікаво біля самої скульптури і під час самого відкриття. Ну, ось я думаю, що наші глядачі зрозуміли, що буде встановлена ще одна міні-скульптура у Мукачеві, буде знаходитися біля кінотеатру, я так зрозуміла, так. Десь при вході це вже ви визначите, але тим не менше звертайте увагу, дивіться, шукайте, ну і я так зрозуміла, що от нарешті у Мукачеві їх буде більше. До речі, чому так мало скульптур в Мукачеві? Ну, є таке правило, що не можна
Мукачево все забирає і так, від все багато сконцентровано дуже класного Мукачево, да? Найкласніший туристичний об'єкт, який чітко приносить прибуток. Там багато цікавих речей. Ну, тепер я буду розписувати. Мукачево просто класне місто. І зараз відбулася, до речі, акція розчистки найпівнічнішої в світі чайної плантації. Да? Вона росте, живе, і розчистили мукачевці волонтери. Да? Зараз запрацьовують іще новий водний маршрут по Мукачеву чи по Латориці, да, вже його опробували і тепер проходить реєстрацію. І безпосередньо, відповідно, в Мукачеві вже є 3 міні-скульптури, тепер буде 4-та. Я думаю, що воно запрацює і тим більше. Ну, це взагалі вже перший в історії Закарпаття кінна скульптура. В історії Закарпаття. Чому у Мукачеві? Ну, от так сталося, бач? Треба ще залишити іншим містам, хоча нам це на руку. У нас на студіо є традиційна рубрика, Яна розповідає зазвичай про скульптурки Закарпаття. І ця історія настільки цікава, що я впевнена, її потрібно повторювати, потрібно розказати, обов'язково ми це зробимо. Вам дуже гарно дякуємо, вас можна слухати вічність, чесно вам скажу. Максимально цікаво доносити інформацію. Ну, і звісно, що ми будемо чекати на відкриття, на оцей от захід. То ми нічого не плануємо, 4 липня ще раз нагадаємо нашому Мукачівському кінотеатру «Перемога», який наразі так називається, будуть повертати історичну назву «Скала». Сьогодні ми саме про це говорили. Ну і також обговорили те, що встановлять міні-скульптуру Мілоша Формана якраз біля кінотеатру. Тому обов'язково щось собі цікаве плануйте саме на цей день. І долучайтеся. Наше місто живе, процвітає. Ну і круто, що якісь такі цікаві події проходять тут. Ще раз нагадаємо, у нас сьогодні в гостях був Фейєр Шандор, туризмознавець. Дякуємо, що завітали. Заходьте ще, ну і прощаємося з гостем, але не прощаємося з вами. За кілька хвилин повернемось.